ефірний час продовжує випуск новин на часі. Я вітаю вас у нашій студії. Перевіряють перевіряльника. Керівник підприємства, що на початку березня зупиняв лісвоз, заявив про тиск на нього з боку Державної екологічної інспекції. Яка осадьба безпідставно і робить перевірки? Якоби на моєму підприємстві йдуть великі викиди і від котлів, нібито приміняємо неприроднє паливо. Чорний дим, їдкий, що забруднює атмосферу. Із перевіркою прийшли 26 березня. Чому телефоном нам розповів начальник Державної екологічної інспекції? Їздили вони на підставі письмової заяви скаржника. Законодавство добре зараз захищає суб'єкти господарювання. Там декілька причин про недопуск. Він міг просто сказати, що я не допускаю вас. На цьому все. Але ж не застосовувати 10 людей, які там погрожували інспекторам. За словами Віктора Пімоненка, це пов'язано з Краснопільським лісгоспом. На думку чоловіка, ліс-кругляк, який звідти вивозили, був цінних сортів. Наразі у прокуратурі відкрили кримінальне провадження за заявою Віктора Пімоненка. Керівники стверджують, що посадові особи Краснопільського лісового господарства вносять завідомо недостовірні відомості до офіційних документів, що пов'язані з реалізацією необробленої деревини та її заготівлею. З метою перевірки викиду у заяві відомостей прокуратурою 26 березня поточного року розпочато кримінальне провадження. Відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Це службове підроблення. Подальше досудове слідство доручено Краснопільському відділенню поліції. Підробки документів ніяких не було, то все наклепи. У кожному п'ятому випадку смерті звертались до суду за дозволом на розтин. За два тижні, коли почали діяти зміни до Кримінально-процесуального кодексу, в області відкрили 93 провадження, в рамках яких треба було з'ясувати причину смерті. Про це повідомив заступник начальника слідчого управління Нацполіції Сумщини Геннадій Жуков. Затримки з термінами отримання ухвал, відповідно, з проведення судомедичного розтину, і, відповідно, видачі трупів рідним громадян наразі у нас немає. Дещо ця процедура затягується, оскільки раніше слідчий для проведення судомедичного розтину самостійно виносив постанову про призначення судомедичної експертизи, направляв її судомедичному експерту, на підставі чого судомедичний експерт проводив розтин, досліджував труп. Відповідно, дещо ця процедура у часі стала більшою. Також хочу зазначити, що порядок видачі трупів, він не змінився. Видача трупів після судомедичного розтину проводиться за письмовим дозволом прокурора. Усього за два тижні з 16 по 29 березня на Сумщині померли 493 людини. Як повідомила координатор інфомедіа-центру судової влади у Сумській області Катерина Співак, клопотання слідчих розглядали не більше як два дні. Зазначу, законом передбачений максимальний термін у 5 діб. За два тижні, протягом яких діють зміни до Кримінально-процесуального кодексу, приміром, до Зарічного районного суду, Сумського районного суду, а також Липоводолинського районного суду Сумської області, не надходило взагалі таких клопотань. По два клопотання надійшло, приміром, до Буринського, до Сиродино-Буцького, Ямпільського. Найбільше клопотань щодо проведення судово-медичної експертизи відносно померлих осіб було в Копаківському районному суді міста Суми близько 30 клопотань, які надійшли. Також в Роменському 9, в Охтирському 10, в Великописарському 7. Всі суди розглядають ці клопотання в той же день, в день надходження свого, або максимум наступний день. Залишили під вартою керівнику благодійного фонду «Соцінвест» Володимиру Лазареву не змінили запобіжний захід. Клопотав про зміну захисник обвинуваченого Андрій Гулаков. Я взагалі не бачу, який сенс утримувати під вартою чоловіка за сумнівною підозрою і утримувати хворого чоловіка, який є, дійсно є інвалідом. Прошу суд відповідності до чинного законодавства, змінити запобіжний захід відносно Лазарєва Володимира Миколайовича з тримання під вартою на хоча б домашній арешт, перебування в певний час доби, щоб дати йому можливість, по-перше, лікуватися,
по-друге, знайти необхідних свідків захисту і бути зі своєю родиною, працевлаштуватися. Заперечує проти задоволення вказаного клопотання. При обранні подовження, верніше, Лазареву запобіжного заходу у вигляді тримання фейкварти було оцінено, що на даний час не зменшилися ризики ухилення від відповідальності по виїзду за кордон, оскільки вони підтверджені документально. Не зменшились ризики впливу на свідків чи знищення документів, яким також були надані оцінені докази при обранні запобіжного заходу. Вони не зменшились, тому що у нас судовий розгляд тільки почався. На думку суду, наведення стороною захисту доводу клопотання не свідчать про зменшення заявлених ризиків, тому клопотання на теперішній час не може бути задоволене. На підставі викладеної керуючи статтями 201, 331 КПК України суд ухвалив. Задоволені клопотання захисника обвинуваченого Лазарєва, адвоката Голокова про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт відмовити. На судовому засіданні також заслухали двох чоловіків. Вони є членами фонду «Соцінвест» та отримали автомобілі, які передали благодійному фонду безкоштовно. Загалом таких машин було 4 з понад 100. Він говорить, що от є автомобіль, але він не робочий. Якщо хочеш, можеш користуватися, ну, на хранення, ну, користуватися. Все. Так і произошло. Я його відремонтував, поставив на учет. Ізначально цей автомобіль не їздив. Я на цьому автомобілі за свій счет возив допомогу інвалідам. Я інвалід, я є третьої групи. Володимир Миколаївич вирішив мені дати автомобіль цей, ну, для відновлення, вірніше, не автомобіль, а він стає в такому стані, що його треба було відновлювати. І я півгода його встановлював. Вона стояла, во-первых, без колес, два колеса не було. Відомо, що, в принципі, мог любий інвалід отримати її. Нагадаю, під вартою Володимир Лазарєв із 12 грудня 2017 року прокуратура обвинувачує чоловіка у зловживанні службовим становищем, відчуженні транспортних засобів, що отримував фонд «Соцінвест» для благодійних цілей. Йдеться про понад сотню машин. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 6 років позбавлення волі. «Королева акварелі» – виставка картин з цією назвою сьогодні відкрилась у корпусі Сумського державного університету на Петропавлівській, 59. Автор вернісажу – член Національної спілки художників України Олександра Трегубова. Дев'ятнадцять полотен. У кожного з них – власна історія. Мені захотілося написати роботу, которая была у меня с детства в голове. Это история любви моей любви к бабушке моей. Я поместье, на котором она вспомнила и воспроизвела его, воспроизвела бабушку свою и назвала эту работу «Все в прошлом». Я без акварели я не могу, я каждый день работаю с утра до вечера. Если у меня свободный день, нічого нету такого мирського. Значить, я тільки працюю, акварелью працюю. Всі картини написані акварельними фарбами. Тематика – пейзажі та натюрморти. Це, я би сказав, варіації або фантазії на тему, скажімо, там, природи, на тему там, от, цього ж натюрморта. І оці от фантазії, вони, ти поринаєш ці фантазії, починаєш і починаєш думати. Акварелі Трегубова, вони, я би сказав, вони філософічні. Роботи, що представили на експозиції, написані художницею за останні 5 років. Видно розвиток її творчості. Можна відмітити, що на сьогоднішній день акварелі в неї вже більш такі умовні, більш, може, навіть десь вже на грані з абстракції, але вони дуже-дуже живописні. Це таке живописне відчуття тільки жінка може висловити. Вернісаж триватиме протягом наступних 3 місяців. Художниця ж працює над новим проєктом, яким саме поки що не говорить. Діана Крахматова, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Далі коротко про спорт. У першому матчі 1/4 фіналу Чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги Романський рятувальник з рахунком 1-2 поступився Сумській технології. Матч-відповідь за місце у фіналі чотирьох відбудеться у Сумах в неділю 1 квітня. Нагадаю, до фінальної частини турніру пробився Сумський фуд-центр, а сам фінал чотирьох відбудеться у Сумському манежі. На цю годину у нас все. Більше новин буде о 19:00. Тоді зустрінемось.